На слуху. На слуху. У нас повинна була би бути встановлена набагато вища офіційно, ну, державою закріплена, на законодавчому рівні закріплена мінімальна заробітна плата. І у нас реально, а не декларативно, повинні були б значно знижений бути рівень оподаткування заробітної плати всіми видами обов'язкових зборів. Станом на 1 липня роботодавці завинили працівникам 1 мільярд 900 мільйонів гривень. Три чверті цієї суми на відповідальності економічно активних підприємств. Найчастіше не виплачують вчасно грошей у промисловості. Основні боржники знаходяться в Донецькій, Луганській, Харківській і Київській областях. Загалом із початку року борги зросли вже на понад 45%. Дані наводяться без урахування тимчасово окупованого Криму та частини Донбасу, де проводиться АТО «Уніан». Сьогодні ми будемо говорити про те, чому настільки низька оплата праці в Україні і що все-таки можуть зробити люди, якщо їм за їхню працю не виплачують гроші. Навіщо нам постійно говорять про безвізовий режим, якщо в більшості населення України просто немає грошей їхати за кордон? Ми будемо говорити про це з Олексієм Кляшторним, головою профспілки «Народна солідарність» і співголовою об'єднання «Демократичні профспілки України». Здравствуйте, пане Олексію. Добре здоров'я. Насамперед, ось є ці дані на 1 липня, тому ми і будемо ними оперувати. Можливо, зараз ситуація змінилася, але... Напевно, не набагато. Думаю, за цей місяць вона не зазнала. 2 мільярди гривень борг. Ну, в теперішніх цінах це, мабуть, не так вже багато, це десь 100 мільйонів доларів. Угу. Але менше. Для кожної людини та копійка. Для кожної людини, яка зустрічається із тим, що їй не виплачена заробітна плата, це дуже істотно, тому що це, ну, основне джерело просто життя для цілої сім'ї найманого працівника. Я тільки хотів би сказати, що, звичайно, це 10% – це верхня частина айсберга. Насправді, невиплачена зарплата набагато більше, тому що дуже багато людей, як ми знаємо, більша частина заробітної плати на Україні виплачується так званими сірими схемами, конвертами і так далі. Звичайно, все це не потрапляє в цю статистику. То ви думаєте, яка може бути реальна цифра? Ну, я думаю, що вона в декілька разів більше, безумовно. Ви знаєте, одного разу мені розповідали історію, коли перед Новим роком чоловік, який працює на підприємстві, говорив, що в них є заборгованість, а не виплачують зарплату, і от на Новий рік треба щось купити до новорічного столу, а грошей нема. Це чоловік, який не може забезпечити свою сім'ю. Мені тоді здалося, що це настільки страшно. Але які права все-таки сьогодні має людина? Ну, скажімо, страйкувати – можуть люди? Люди на Україні не можуть. Теоретично ж, напевно, можуть. Теоретично можуть, практично не можуть в законних рамцях страйкувати, тому що законодавство України зроблено так, щоб практично унеможливити легальний страйк. Я вам назву таку статистику, що водночас, до речі, з цими самими даними про заборгованість за перше півріччя, публікувались також і дані, що у нас в першому півріччі цього року відбулось аж 10 легальних таких законних страйків на всю Україну. Тобто це не відбувається по простій причині. Можна вдаватись, і ми як представники, от я як представник незалежної профспілки, часто раджу і допомагаю людям на підприємствах організовувати, так сказати, це називається профспілковою мовою, індустріальні акції протесту, але вони практично ніколи не мають характер формально страйку. Тому що законодавство про страйк настільки бюрократизоване і розписано в такий спосіб, що застрайкувати по всіх правилах відповідно до законодавства все це неможливо. Тоді, як юрист, скажіть, чи є вихід? Чи ми можемо просто про це говорити і сподіватися, що, можливо, нас почує якийсь роботодавець, і в нього прокинеться совість, і він знайде спосіб заплатити своїм людям? Чи все-таки є якийсь метод в даній ситуації? Знаєте, є три абсолютно різні ситуації. Є підприємства, які є де-факто економічно активними, у них є оборот, є рух коштів, і вони мали б можливість виплачувати заробітну плату, а вони її під шумок, як правильно говорив міністр Павло Розенко, не виплачують, ну, нібито особливо так? На територіях, які недалеко від театру бойових дій знаходяться. До речі, не на першому місці знаходиться Дніпропетровська область, але там було дуже істотне зростання заборгованості по заробітній платі, крім Харківської, Донецької, угу, Луганської. Отже, вони можуть просто економити, в цинічний спосіб економити кошти, ну, недоплачуючи людям, як то кажуть. Це одна ситуація, і там дійсно індустріальна акція є ефективною. Коли йдеться про державні підприємства, мабуть, більш ефективними є політичні акції, там, де ми звертаємося напряму до обласних державних адміністрацій, до уряду, як до тих, хто в кінцевому рахунку
рахунку відповідальні за те, щоб ці підприємства функціонували і людям заробітна плата виплачувалась. Ну і нарешті, коли підприємства знаходяться справді в складному становищі, в складній економічній ситуації, ну часто ці заборгованості вони є ознакою того, що підприємство може в майбутньому взагалі бути закритим, тоді найманим працівникам треба подбати юридичними засобами про те, щоб вони не залишились останніми в черзі кредиторів, не залишились тими боргами на руках, а пошвидше встигли, що називається, вибити юридичними методами в першу чергу, в чому дуже може якраз допомагати, ну взагалі в усіх цих випадках, існування незалежної профспілки, яка обрана, керівництво якої обрано самими працівниками, воно дуже допомагає ці проблеми вирішити. Ну, ось дивіться, на сайті видання «Кореспондент» знаходжу інформацію, що в Лисичанську колись працювало близько 30 підприємств, а зараз залишився завод і 4 шахти. От якщо почнуть, умовно кажучи, люди страйкувати там в будь-якому іншому місці, де теж один завод або два заводи, я вони розуміють, що їх просто звільнять і наберуть інших працівників, які теж шукають роботу. Саме такі засоби і діють тиску на людей, це типовий засіб. Я не сказав би, що це характерно тільки для Лисичанська, це в цілому політика. Я лише навела приклад, щоб розуміти ситуацію, а беремо будь-яке місто, це політика місто, і попереднього, і теперішнього уряду, для того, щоб поставити українців в безвихідні умови і примусити на олігархів працювати практично безкоштовно. Це, я думаю, в Черкасах, де я теж мав справу ще при попередньому режимі і захистом прав працівників, це фактично аналогічна ситуація з тим самим Лисичанським. До речі, вони, ну, Сєвєродонець, скажімо так, не Лисичанська, Сєвєродонець, який поруч з ним знаходиться, десь є аналогом Черкас, бо і там знаходяться азотні підприємства Фірташа. Дуже вигідно цьому політично впливовому олігарху таку створити економічну ситуацію в цих містах, щоб підприємства, які йому належать, вони фактично були єдиним більш-менш пристойним роботодавцем, який, ну, робота на якого дозволяє людині хоч якось забезпечити свою родину. Дивіться, ще одна інформація із сайту цього ж видання. Це стаття Ніни Потарської, директора Центру соціальних і трудових досліджень. Вона пише, що на сьогоднішній день вартість оплати праці в Україні становить трохи більше 1 євро за годину, тоді як середня європейська зарплата коливається в районі від 20 до 30 євро за годину. Мінімальна зарплата 1218 в рази менше реальної вартості споживчого кошика. Ми прийшли до того, що працюємо за їжу та ще й не досхочу. Ну, всім відомо, що Україна – це найбідніша країна Європи. Всім відомо, що Україна – це країна Європи з найменшим рівнем заробітної плати. І це політика, яку проводили всі без винятку практично українські уряди, починаючи із проголошення незалежності. Це політика максимальної економії на заробітної платі, максимальної надексплуатації Олексій, але коли керівників. Сюди нам приходять імпортні товари, а тим більше із зростанням долара, то купувати їх потрібно, виходячи із наших зарплат, а не 20-30 євро за годину. Мабуть, про це треба було спитати тих трудівників, які, будучи виборцями, приходили і голосували буквально восени минулого року за уряд Яценюка, добре знаючи, яку політику він буде проводити, що вони відверто йшли на вибори, говорячи про те, що вони будуть проводити так звані реформи, спрямовані на економію, збалансування так званого бюджету і жорсткі заходи економії. Тепер люди бачать, що ці заходи економії собою в реаліях являють. І після того, як долар було штучно девальвовано вдвічі, мабуть, треба було проголосувати за цих людей для того, щоб вони їх девальвували ще там 16 до 24 гривень. Так, але як в даній ситуації взагалі виборці розуміти, хто справді може щось зробити? Адже, ну, це ще інше питання, по справах, кому можна довіряти. Мабуть, так, по справах. Да? Зараз до нас приєднується Павло Кухта, економіст. Пане Павле, здравствуйте. Пане Павле, який взаємозв'язок зараз? Чому зростають борги по зарплаті? Адже от є дані, що 2/3 підприємств, які заборгували працівникам, економічно активні підприємства. Слід розуміти, що зростання заборгованості по заробітній платі в умовах економічної кризи, ну, є нормальним. Тобто те саме було у 2008-2009 роках, якщо ви подивитесь дані, то так само швидко, сильно зросла заборгованість по заробітній платі. Більш того, тоді вона була, якщо ми перерахуємо реальну вартість гривні, знецінення гривні з 1,5 рази за всі ці роки через інфляцію, то вона реально тоді була вища. Пане Павле, я розумію, що ви зараз наведете дуже багато економічних обґрунтувань, але мені здається, що жоден директор заводу
або підприємства, де не виплачують зарплату, не страждає від того, що йому не вистачає на прожиття. Ми це прекрасно розуміємо. Він буде їздити на хорошій машині і відпочивати за кордоном, а люди не будуть отримувати свої копійки. От поясніть мені оцю економічну залежність. Ну, ви знаєте, мені важко сказати, чесно кажучи, ймовірно, можуть бути і підприємства, на яких і директори не отримують зарплатні, це залежить від фінансового стану підприємства. Знову ж таки, ну, давайте подивимося це з іншого боку. От ви власник підприємства, перше будете не платити якомусь одному робітнику, який менш важливий для вас, або директор, який може просто вам його зруйнувати за місяць. Ну, я думаю, що ви спочатку перестанете платити робітникам, потім вже директорам. Знову ж таки, слід розуміти, що це палка у двох кінцях, це затримка зарплати. Це дозволяє фактично утримувати робочі місця. Люди не йдуть. Так, вони не отримують або частково своїх заробітних плат, але вони не йдуть, вони не втрачають робоче місце, коли економічна ситуація йдеться, вони залишаються там працювати. Особливо для мономіст, для міст, де це підприємство є там єдиним постачальником роботи, це дуже важливо. І це просто особливість України. Тобто Остання особливість України, коли справді зарплати низькі, а ми розуміємо, що те чи інше підприємство і його власник має прибутки, тому що знає, як продати цей товар через офшорні компанії, добре заробити на цьому. От що з цим робити? Ну, давайте так, знаєте, якщо власник підприємства не буде мати ці прибутки, то підприємство просто не буде, воно закриється, і на цьому там всі ці робочі місця, вони взагалі зникнуть. Тобто не буде ні робітників, ні зарплат, ні підприємства, нічого не буде. Тому відповідно говорити про те, що якщо власник має прибутки, то це чомусь погано. Мається на увазі, якщо він заробляє надприбутки завдяки офшорам, а тут люди, які віддають весь свій час. Я не знаю, завдяки офшорам чи ні. Знову ж таки, це підприємство або заробляє, або не заробляє. Офшори — це вже уникнення оподаткування і інші речі. Це зовсім інша ситуація. Добре, пане Павле, дякую, що ви приєдналися. Це був Павло Кухта, економіст. Дякуємо. Пане Олексію, як ви прокоментуєте нашу розмову із паном Павлом? Ну, слухаючи коментар шановного пана Кухти, я бачу черговий приклад експерта, який виступає з точки зору існуючого у нас в елітарних колах цього так званого праволіберального консенсусу, що все добре, що добре для найбагатших людей, а якщо бідні люди не мають що їсти, ну це має об'єктивні причини, економічна криза, і якщо, скажімо, директор отримує свою заробітну плату, а працівники не отримують або недоотримують, це теж має своє пояснення, яке ми ще не почули. З точки зору макроекономіки я розумію, що от заборгованість, там, мовно кажучи, можливо, там за 2 місяці чи 3, людина зберігає робоче місце за собою і продовжує працювати. Та ні, це просто, це ж не для європейської країни метод. Ольга, ну це просто метод обману людей. Просто людям не доплачують в спосіб створення цих заборгованостей. Створюють, породжують у них надію, що колись покращиться ситуація, а це дозволило просто власнику менше витратити на заробітну плату і більше заробити. І тут прямий є зв'язок з офшорами, тому що центр утворення прибутку, він в тих підприємствах, ну, які інтегровані в певні ланцюжки, які зареєстровані в Великобританії як великому офшорі, Швейцарії як великому офшорі, навіть не десь на Багамах чи там на Кіпрі. І там утворюються ці прибутки, в українській економіці, в українській статистиці навіть не відсвічує. Вважається, що всі ці підприємства або в збиток працюють, або там з 3% прибутковістю, а прибутковість реальна, вона існує в бухгалтерії Великобританії. Ну, дивіться, з іншого боку, ми можемо скаржитися, що влада недостатньо бореться із офшорами. Влада ніяк не бореться, влада представляє інтереси найкрупніших олігархів. Хіба ви не знаєте, що найбільше відшкодування сьогодні по тому ж податку на додану вартість отримують підприємства Рената Ахметова, а інші підприємства не отримують відшкодування по ПДВ. І прямий існує взаємозв'язок, якщо підприємство не отримало відшкодування по ПДВ, в нього немає обігових коштів для того, щоб в тому числі заплатити заробітну плату своїм працівникам. Тому я не думаю, що уряд бореться якось. Уряд повністю працює на олігархів, які його і поставили. І до нас є перше запитання. Алло, слухаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Я хотів вас спитати. Дивіться, до прикладу, якщо я працюю в ЖЕКу, чи є якісь законні механізми відмови платити профспілковий внесок? Тому що якщо я працюю, наприклад, рік в ЖЕКу, і там досить, для мінімальної зарплати, там досить така вагома сума набігає за рік, але плюсів від того, що я плачу, наприклад, профспілку, ніяких, абсолютно. Ми бачимо приклад людини, яка взагалі ніяк не відчуває, що вона є членом профспілки, але
просто по бухгалтерії з неї цей 1% традиційно стягується і кудись в якісь централізовані фонди надходить і там освоюється. Я можу вас заспокоїти, вам для цього достатньо написати заяву про те, що ви не є членом будь-якої профспілки і просите з наступного місяця не відраховувати з вас членські внески на користь цієї профспілки, на яку вас раніше відраховували. Я більше того скажу, що те, що це робилось досі, це серйозний кримінальний злочин, тому я думаю, щойно ви письмово зажадаєте більше з вас ці побори не справляти, як вам підуть на зустріч. Заяву на ім'я? Заяву на ім'я керівника, так, керівника підприємства, який вас наймав на роботу, якому ви подавали заяву про працевлаштування. Спасибі, що завітали. Я нагадаю, дякую вам за запрошення. Сьогодні нашим гостем був Олексій Кляшторний, голова профспілки «Народна солідарність». Ми говорили про рівень зарплат і про заборгованість. Я нагадаю, що в Україні година праці людини коштує трохи більше євро, в Європі від 20 до 30 євро. Коли ми, скажімо, дістанемося до цих європейських стандартів, ну, хотілося б, щоб це було якнайшвидше. Випуск провела Ольга Ксьонц. До зустрічі. На слуху.